Що? А можна з вами заспівати? А що ти хочеш заспівати? Я вивчила дві пісні. Дві пісні? Давай, які? Ну, давай, починай. Мама, які пісні вона вивчила? Я голос твій. Я голос твій. Моя Україна, моя сльоза. Ніколи я тебе не покину, любов'ю я тебе захищу. Ми будемо стояти, і нас не зла. А ти що, гірші вивчила? Містерські думи в руїнах? А ну скажи. Пожалуйста, сними. Спочатку мій. Місця сидимо в руїнах, стогне від болю Дніпро, і діти твої Україна народжуються у Дніпро. Місця сидимо в руїнах, стогне від болю Дніпро, і діти твої Україна народжуються у Дніпро. Ми будемо стояти і нас не зламати. Ви чули? І нас віра спасе. Йдуть ці дороги нас до перемоги, вона понад усе, Україна моя! Слава Україні! Слава! Україна! Понад усе! Чекаю вас усьомі, друзі мої, люблю! Любі друзі, дякуємо всім! І водичко, проведіть мені, де водичко? Там, Херсон, Маріуполь і Харків, я не пробачу повік. Міста в димою в руїнах, стогне від болю Дніпро. І діти твої Україну народжуються у Дніпро.